Найвищий скарб людини – пильність. Коли подивимось на свої гріхи, а ми їх часто маємо достатньо, можемо побачити, що ми робимо гріхи, коли були неуважні, непильні. Десь себе в тому попустили, десь там були легковажні, неуважні. І стається гріх. Христос каже, чувайте. Чувайте, щоб не впасти з спокусу. Чувайте, щоб пильнувати. Людина має чувати, звертати увагу, що вона робить. Бо коли дивитися на наше життя, ми дуже часто гріхи повторюємо. Коли я щось з'їв, і то мені пошкодило, ну я того не буду ніколи більше їсти. Щось я купив в магазині, думав, що то добре, виявилось зле, не буду ніколи більше купляти. Коли будемо дивитись на наші гріхи, ми не пильні, не уважні, бо ми їх повторюємо десятки, сотні, а то може й тисячі разів. Тому Господь зважає, що ми були пильні. І коли ми пильні, тоді крок за кроком міняємо себе. Не в одну мить, не одразу, але крок за кроком. Тому будьмо пильні до свого життя. Не тільки до цілого життя, але кожну мить цього життя. І як ми будемо вірні Богові в малому, кожну мить нашого життя, то й ціле життя буде наше досконале. А як ми будемо в кожну мить свого життя неуважні, таким буде наше життя. Тож прагні цієї уважності, пильності, відповідальності за кожну мить життя, яке дав нам Господь. Амінь.